Привіт, вітаю на каналі Анві Майстерня і Життя в селі. І в цьому відео ми будемо доїти козу і годувати козенят. Йдемо буде і плану. Добрий ранок. Лана ще відпочиває. Лана, добрий ранок. Ну що, виходь, будемо в тебе прибирати. Заходь, моя Лана. Да. Іди. Проходь, проходь, проходь. Зараз ти. Ну, ждала булочку свою. Лана любить булочку. Зараз будемо Лану доїти. Да? Ланусь. Дай мені зерно. Зараз ми подоїмо Лану, будемо годувати козенят. Літр молока і ми його поділимо. Так. Десь пів літра. Все будемо годувати козенята. Ладно. Іди заходи, я пока. Ну, випускай, хто перший буде годувати. Угу. Стіна. Хто перший? Так, перша буде мухіні. Да. Штунда. Ну, можеш познімати трошки. Пусто. Ще знімаю? Да. Так, іди сюди. Молочко. Так.
самому вуха. Діта, діта, ти наступна. Дивий на неї. Ось це ж муха. Ну, так ми випаємо наше козеня. Дівчата поснідали і... Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!